1920 рік. Українці на декількох фронтах борються за незалежність нашої держави. Окрім ворогів, вояків косить епідемія тифу. В шпиталях не вистачає ліків та персоналу. Та попри складну ситуацію, лікарі та капелани спільними зусиллями продовжують боротьбу. Це програма «Покоління паралелі», і ми розкажемо вам про героїв, які як і 100 років тому, так і сьогодні рятують та оберігають духовно українське військо. Сьогодні у програмі. Як працювали військові шпиталі у Вінниці 100 років тому? Це була величезна лічниця, яка вміщала більше 800 хворих. Як студент з університету імені Пирогова став бойовим медиком? Війна і навчання в медуніверситеті. Якою була роль духовенства на війні в часи Української революції? Капелани, душпастирі, вони фактично здійснювали подвиг. Та як сучасні військові капелани працюють на фронті? Якщо воїн підтриманий душевно і духовно, він і сильний воїн, його перемогти ніхто ніколи не зможе. Пане лікарю, обоз прибув, троє ранених. Одного зі скоростріла прошило, вмирає. Готуй його, зараз подивимось. Більшості людей здається, що опорою війська є, наприклад, військова техніка. Але насправді в основі кожного війська є людина. Що стосується медиків, можна розділити дві категорії. То медики, які працювали безпосередньо з військовими частинами в польових фронтових умовах, і медики, які, власне, працювали у шпиталях. В медичній системі можна виокремити ряд професій, обов'язків, які забезпечували загалом підтримку санітарного стану війська, власне, на фронті і в запіллі. Ну і, мабуть, такою окремою ще категорією можна виділити жінок, сестер жалібниць, які працювали, незважаючи на умови, пори року, військові дії. Тут можна говорити про ряд обов'язків, до яких їх змушували обставини. Протягом років Української революції, тобто з 17 по 21, роль сестри-жалібниці, вона трансформувалася. Тобто, якщо на початку визвольних змагань ми говоримо про сестер, які традиційно допомагають у шпиталях, надають необхідну базову медичну підтримку для хворого, то упродовж років ця роль достатньо стрімко змінювалася. Адже зміна військових обставин, епідемії, які викошували як цивільне населення, так і військових, нестача харчів, нестача медикаментів, вони змушували дівчат в якихось випадках брати зброю і йти вдягати чоловічу форму і шукати провіант. Серед сестер-жалібниць ми зустрічаємо дуже багато дівчат різного етнічного походження. Серед них були і польки, і єврейки, представниці інших національностей. Однак спільною рисою для всіх було те, що вони відчувалися українками за духом. У Вінниці 19-го року, зокрема, існувала досить розгалужена система шпиталів. Тобто це були і лікарні Червоного Хреста, до прикладу, однієї з таких була нинішня лікарня швидкої допомоги. Або ж польові шпиталі, серед яких був польовий шпиталь 1-го корпусу Галицької армії, який розміщувався у колишній лікарні для душевнохворих, нинішня психоневрологічна лікарня імені Ющенка. Буде жити. Козак в сорочці народився. Моя війна почалась для мене в 2014 році, власне, як і переїзд у Вінницю в 2014 році. Я поступив
Вінницький національний медичний університет імені Миколи Пирогова. Тільки був заохолений, я почав займатися інструкторською діяльністю з тактичної медицини. Проблема була в тому, що дуже багато людей вмирало внаслідок того, що не могли адекватно надати першу домедичну допомогу в умовах бойових дій. У мене була чітка мрія стати військовим, мабуть, ще з раннього дитинства. Я завжди хотів стати і продовжив хотіти стати генералом. Ми їздили в багато підрозділів, спочатку війни і навчали хлопців, як надавати першу допомогу, а потім згодом я вже почав їздити в якості бойового медика з першого курсу. Сумарно в мене є 8 ротацій. Я продовжував поєднувати, скажімо так, війна і навчання в медуніверситеті, за що я дуже вдячний колективу Вінницького національного медичного університету. І наша задача – дати шанс хлопцям і дівчатам, які захищають на передовій, на порятунок. Російською мовою скажу приказка – кому сам чорт не брат, іду служить в розвідку і санбат. Розвідчики, вони завжди йдуть в тилу ворога, а медики під шквальним мають вогнем евакуювати хлопців, ранених, ризикуючи своїм життям, будучи вічно під прицілом, тому що не вірте тому, що не стріляють по медикам. Тобто завжди йде і прицільний вогонь, і, зокрема, у мене неодноразово ці випадки були, коли снайпер обстрілював мою машину. Тут в першу чергу оцінюється, наскільки ти готовий віддати своє життя заради порятунку іншого. Наші лікарі щодня як на війні. О, що правда, то правда. Он Іван Казимирович. Другу добу не їсть, не спить. Поранених везуть і везуть. А він їх рятує, рятує. Так він і мене врятував. Ви мене врятували. У шпиталі працювало дуже багато персоналу, який допомагав підтримувати його роботу і забезпечувати всім необхідним, власне, хворих хлопців. Йдеться про кухарів, про людей, які забезпечували провіантом. В більшості лікарями були діючі військові, які мали медичну освіту і які вже мали досвід медичний ще до часу початку визвольних змагань. Тобто це або досвід з Першої світової, або приватна лікарська практика. До нашого часу дійшло, на щастя, багато імен лікарів, які працювали безпосередньо тут у Вінниці або у регіоні. Однією з таких ключових постатей є постать лікаря Білозора, який був сотником УСС та УГА. Що стосується Вінниці, він був організатором польового шпиталю першого корпусу Галицької армії, про який я вже згадувала. Це була величезна лічниця, яка вміщала більше 800 хворих. Лікар Білозор займався і адмініструванням лікарні, і, власне, лікарською практикою. Він, до речі, одружився з однією із сестер-жалівниць, які там працювали. Також досить знаним в тих колах на той момент був лікар Янів. Він мав ранг сотника, пройшов перший зимовий похід. Теж захворів на тиф, як і, власне, кожен з лікарів, який працював з хворими. Нагадаю, що осінь і початок зими, це 19-й, початок 20-го року, на Поділлі вирує такий четвертий ворог в цьому чотирикутнику смерті, тиф, який нещадно косить як стрільців, так і цивільне населення. Особливо наприкінці епідемії, коли ні обслуги, ні сестер, ні будь-якої помочі шукати було ніде. Лікарі самі займалися тим, що шукали якісь можливості нагріти приміщення, чимось накормити стрільців. Забезпечення медикаментами, інструментами, різним реманентом, воно врегульовувалося на державному рівні. Але не завжди військові умови давали можливість це здійснити. Тобто, наприклад, коли говорити про час чотирикутника смерті, важко уявити, щоб з інакших областей що-небудь транспортували в великих обсягах, бо дуже часто траплялося так, що повні санітарні потяги, які везли все необхідне для хворих, або потрапляли так само під обстріл, і все це зникало, або часто медики ставали жертвами нападів інакших ворожих військових частин і теж все втрачали. Пане лікарю, а ви би перепочили? Поспали кілька годин, змарніли життя. Та де там виспися? Вон, зима наближається. Ті молоді хлопці скоріше від холоду помруть, аніж від ран та хвороб. Та й їжі майже вже немає. Негоже мені, Олено, відпочивати.
Ті молоді хлопці віддають себе там, на фронті, а ми з тобою мусимо тут. Був дуже такий випадок, який, до речі, дуже часто мені згадується. По ночам приходить до мене Світлодарська дуга, або кінець листопада, або грудень 16-го року, коли, власне, ці починалися там спецоперації на Світлодарській дузі. Це було за декілька днів до цього. У нас був вже мужчина один поранений, ми приїхали. Він вже теж агональний, бо в нього було поранення в шию. Вчора він відсвяткував 40 років, а на другий день він загинув. І коли ми приїхали на евакуацію, забираємо його, він вже не вдалося врятувати. І коли ми робили перезавантаження в іншу машину, в нього в телефоні мама до нього телефонувала. Дуже тяжко було це морально. Підняти телефон і сказати. Побачивши, починаючи бачити ці всі моменти, ти починаєш не по рокам старіти. То, що ми показали свої зуби в 2014 році, зокрема, я дуже сильно пишаюся, хоча я зараз є офіцер Збройних сил, але я і пишаюся тим, що я доброволець, що всі хлопці і дівчата, які стали на захист в 2014 році, не чекаючи повісток, не чекаючи наказів, згуртувалися і поїхали захищати східні рубежі нашої держави, ми змішали карти, скажімо так, північному сусіду, показали, що ми маємо і щит, і меч. Ну і, звичайно, треба завжди пам'ятати, якою ціною нам це дається. Кому ми завдячуємо те, що ми сидимо в мирних містах. Україна не Росія, це два різні народи. І я реально пишаюсь тим, що от ми відійшли від того совка і маю велику надію, я щиро вірю, що більше ми не повернемося до цього. У мене є гасло. У мене гасло моє на татуїровці, в мене вибите. Латиню називається «Aliis in serviendo consumor». В перекладі означає «Світячи іншим, згоряю сам». Сестричко, а Львів наш? Сестричко, Львів наш? Ну, що не хороше? Передай начальній команді. Разом з медиками і на лінії фронту, і в шпиталях працювали духівники. Капелани супроводжували стрільців у боях і надавали психологічну допомогу. Душпастирська і лікарська опіка, вони зазвичай йшли разом. Це було передбачено за тогочасними нормами і правилами ведення війни. На ці правила бойових дій і ведення бойових дій теж впливали міжнародні конвенції. Гаазька конвенція, Женевська конвенція. І переважна більшість капеланів – це були люди, які мали досвід душпастерства або, якщо ми говоримо про територію там, колишньої підросійської України, в російській імператорській армії, або, якщо ми говоримо про територію колишньої підавстрійської України, в цісарсько-королівському війську. Оцих дві структури, перша структура, яка мала назву «Головна управа військового духовенства дієвої армії або просто армії УНР», і «Зарядче преподобництво» і його складова частина «Польове преподобництво» начальної команди Галицької армії, вони пов'язані з історією Поділля, з історією Вінничини. І тут, звичайно, ми згадуємо контекст двох величезних польових шпиталів першого Галицького корпусу і шпиталь другого Галицького корпусу, обидва розташовувалися у Вінниці на території теперішньої психоневрологічної лікарні. І другий шпиталь – це той, який діяв в так званих кримських казармах на території ось цього першого військового містечка, теперішньої вулиці Стрілецької. Юридично цими шпиталями опікувалася начальна команда Галицької армії і, в принципі, структури війська Західноукраїнської Народної Республіки. У них так само були ті вояки з армії УНР, і душпастирями так само у них були православні священники. Разом, звичайно, з їх унійними греко-католицькими побратимами. Священники, капелани, душпастирі, які були при тому чи іншому військовому підрозділі, вони фактично здійснювали подвиг,
бо залишалися з тими пораненими, хворими, фактично були останніми порадниками. До речі, це і входило вести певний перелік загиблих. Фактично, може не повний, але кістяк мартирологу, тобто списку тих, хто загинув у Вінниці від епідемії тифу, ми маємо завдяки подвижництву отця Івана Лебедовича, польового духівника, одного із шпиталів Галицького корпусу. Ми бачимо навіть у позначках так званої жалібної книги, хто свідок смерті того чи іншого вояка. Ми бачимо це прізвище, яке раз по разу зустрічається там. Отець Іван Лебедович. Отець Іван Лебедович. Іван Лебедович так само свідчить про специфіку поховання, яка була дуже корисною в реаліях 2020 року, коли пошуковці разом з істориками віднайшли один із втрачених цвинтарів на вулиці Стрілецькій. Тіла хворих зазвичай роздягали. Часто густо це були не тільки індивідуальні, але й братські могили. Здавалось би, ми не говоримо про якийсь розріз там духовної опіки, ми не говоримо про священництво, ми не говоримо про церкви і про храми, ми говоримо про пам'ять. І капелани православні, капелани греко-католицькі, вони були своєрідними зберігачами цієї пам'яті. Слава Богу! Навіки слава! Ну як ваші справи? Ви здоровці? Потрошки одужуємо, дякуємо. Я тут вам приніс декілька книг, щоб не було сумно. Отже, от в шпиталі всі знають про вашу просвітницьку роботу. От у нас в сусідній палаті хлопці лежать, але читати в них сил взагалі немає. Так, я знаю, я сьогодні до них зайду ще. У нас є такий девіз у капеланів «З Христом в руках і з вірою в серці». Мій початок самого капеланського служіння розпочався з лютого 2015 року, коли я ще з двома священниками зібралися поїхати і відвідати військовослужбовців, привезти їм допомогу. У нас тоді поїздка була надто складна і тяжка, тому що у нас автомобіль декілька разів ламався по дорозі. Ми поки до Харкова приїхали, то автомобіль 5 літрів масла з'їв. І потім, коли я тільки повернувся з цієї першої волонтерської поїздки, до мене зателефонував архірей, високопревосвященичий Велика Михаїл з військової частини 3008. Командування звернулося, щоб надати їм священника, який би їх духовно опікував і допомагав воїнам в тому, що в них якраз мала бути чергова ротація, їх благословити на схід. І от можна сказати, що з лютого місяця 2015 року це вже я включився в цей процес, скажімо так, наповну. Але воно було все на волонтерських засадах, і воно тривало аж до травня 2017 року. В 17 році, 5 травня, офіційно було прийнято на посаду військового капелана, військового священника 3008. Ну і з цього часу я вже здійснюю свою діяльність як військовий капелан, декілька ротацій на схід, відвідую військовослужбовців дуже часто, тобто раніше було навіть два рази на рік по місяцю, тобто два місяці на протязі року ти перебуваєш з ними, їх духовно окормляєш, підтримуєш, молишся, вболіваєш, навіть і оплакуєш. Ми, власне, і здійснюємо свою діяльність як військові священники для того, щоб підтримати людину душевно, духовно. Якщо воїн підтриманий душевно і духовно, він і сильний воїн, і його перемогти ніхто ніколи не зможе. Згадується 2017 рік, наш підрозділ знаходився в Луганському секторі. Приїжджаємо на один зводний опорний пункт. Я виходжу з машини і на диво зустрічаю свого земляка. Він сказав, що він з сусіднього села. Він каже, у мене сьогодні день народження. Ви могли б якусь службу відслужити за мене, за моє здоров'я? Ви кажете, я, власне, для того і приїхав, щоб вам допомогти. І ми вишукували всіх бійців, які були на зводному опорному пункту. А один відмовився, стояв в стороні і пас гусака, який в них ходив по всьому периметрі, бо собаки в них не було. Вони сказали, що гуса Рим спасли. Потім, коли я їх благословив, то в кінці вже цієї короткої служби він до мене підійшов і каже, ну, я вам дякую.
дякую. Коли слідуючий раз приїдете, я хотів би теж разом стати з бійцями. Бо я думав, що ви будете наді мною там глумитись, заставляти мене хреститись, поклони бити. Я кажу, ні, я зовсім за іншим приїхав. Співстраждання, те, яке у вас є, розділити з вами, випити чого чаю, кави, поспілкуватись, згадати за ваших рідних. Звися до мене, Боже, правди моєї. Ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Яким чином виглядали військові священники того періоду? Завдяки документам, завдяки фотографіям, завдяки кінохронікам, ми бачимо, що візуально вони особливо нічим не відрізнялися від одягу теперішніх військових священників та і, зокрема, священників. Окремою персоною можна згадати священника Павла Пащевського, очільника головної управи військового духовенства армії УНР. Павло Пащевський був учасником першого зимового походу і мав унікальну, яка окремішно стоїть в історії української військової фалеристики, нагороду. Це був окремо виготовлений для нього наперсний хрест на стрічці кольору власне самого Залізного Хреста, який отримували всі зимопоходці. Православний хрест в його, ну скажімо, раменах, але у вигляді Залізного Хреста з зіркою посередині, з тризубом. Що ж до галицьких священників і греко-католицьких душпастирів, система одностроїв була теж для них особливою, бо в наказах і розпорядах того часу фігурує такий вид одягу, як духовне плаття. Духовний одяг сірого кольору френч з певними системами відзнак, пружок. Ми не бачимо його на фотографіях військового періоду. Особливо не до того було, але в таборах галичан на еміграції ми бачимо правдешні типи цього особливого військового одягу, який, наприклад, існує нині зараз так само. Там ми бачимо, що теперішні капелани носять богослужбовий одяг захисного кольору, в них є певна система розрізнення патчів, на яких ми бачимо там архангела Михаїла, захисника. Так само 100 років тому ми бачимо, що певна система уніформів одностроїв існувала в українському війську. Лоча, ви нам як сонце в темноті. Маю до вас прохання. Хочу рідним листа написати, але руки не працюють. Допоможіть. Та звичайно, звичайно. Дорогі мамо і сестричко, пишу вам із Винниці на Поділлю. Зараз в лічниці для хворих. Отримав невеличке поранення. Але все вже позаду. Трішки підлікуюся і знову на фронт до наших хлопців. Коли ми уважно спостерігаємо за українським прислів'ям, яке дуже довго і часу побудувало і в наших в розмові, і в наших думках. Моя хата з краю, я нічого не знаю. То тепер під час збройної агресії російської навали, московської навали на нас, у нас оце прислів'я, цей перефраз получився зовсім інший. Моя хата з краю, я перший допомагаю. І добровольці, і волонтери створили оцей щит, який зупинили ворога на східних
рубежах нашої країни, і він не просунувся далі. А капелани, як той духовний щит, стали і стоять, і будуть стояти на захисті духовного і душевного стану наших військовослужбовців. Тому саме головне – надати їм оцей спокій і впевненість в їхніх силах, в тому, що вони не покинуті. Україна була, є і буде. Її ніхто ніколи не завоював і не завоює. Тому що ворог в свій час застосовував ще до війни засоби для того, щоб розділити українців. На західних, на східних, на мовне питання, на релігійне, на білих, на червоних, на різнокольорових, якщо можна навіть так сказати. Але коли розпочалася збройна агресія і народ встав, то він показав, що він єдиний. Націю перемогти не можна.